у апостола Павла прекрасні слова, де Павел каже, що ми во Христі Ісусі получили оправдання і духовну свободу. Бо, узнавши, каже Павел, що не ділами закона спасаємося, а вірою во Христа Ісуса, то і ми повірували в Ісуса, щоб оправдатися не ділами закона. Каже Павел, якщо ви се обрізуєте по припису старого закона, так пам'ятайте, каже в другому місці, що ми, християни, теж обрізуємося, но обрізанням нерукотворенним, не ножицями, не ножом. Крайня плоть обрізувалася всім хлопчикам, щоб тим самим свідчити, що цей стає членом Божого народу. Но в Новому Завіті ми теж всі обрізані, хто хрещений во ім'я Ісуса Христа, обрізаний Духом Божим від генетичної лінії, від Адама і Єва, або, як називають то, первородного гріха. Но сьогодні Павел якби розкриває іще глубше. Свідетельствує, каже Павел, всякому чоловіку обрізуючомуся, аж обрізуєшся, та ти должен весь закон ісполняти. Раз упразнилися від Христа, то хочете законом оправдатися? Не получиться. В такому случаю ви відпадаєте від благодаті Божої, то дар, коли Бог, давши старий закон людям, для того, щоб можна, взирає на закон, видіти гріх. До закона Божого люди не могли розуміти, що є гріх, а що є не гріх. Що дозволено, а що не дозволено. У любій державі, доки не прийняті закони, любое діяння не може оцінювати само по собі. Написано в апостола Павла. З пришествієм у мир закона Божого виявився гріх. Він був і раніше, але він тепер став юридично отчетливим. І так каже, якщо ви по старому закону обрізаєтеся та виконуєте уже цілий закон, а там тисячі ненужних старозавітних предписань. Ми, каже Павел, духом од віри уповання правди ждем. В греческому варіанті правда – це оправдання, бо на суді, якщо була правда, то значить чоловіка оправдують. І тому тут слово звучить так, у переводі нашому. Ми бо духом од віри уповання оправдання ждем. Бог оправдує нас вірою во Христа Ісуса. Не ділами закона, не кількістю наших образувань, добрих діл. О Христі Ісусі Боже, каже Павел, в Христі необрізання ніч не може і не обрізання. Но віра любов'ю споспішествуємо. Віра, яка любов'ю підкріпляється. І так, християнство від старозавітної релігії, де й від них релігій відрізняється тим, що Бог наш є любов. І дав Бог закон для того, щоб ми увиділи, де є опасність виходу за пределы Божої границі і куди є путь правий. Зможемо на одну минутку представити собі, якщо б на вулицях зняли знаки дорожні. Що би це стало? В одному моменті тисячі аварій. Хто винуватий? А ніхто. Усі праві. Чому? А не є знаків. Вот чому Бог дав закон, по котрому напомнив, що ці закони були знайомі Адамові і Єві в раю. Но гріх то все поламав. Помніть, що гріх робить у чоловікові катастрофу внутрішню, вибиває пам'ять, відбиває душу, ламле серце, потачує таланти. Як ми деколи шкодуємо, коли талановитий художник, а п'яниця? Як ми шкодуємо, коли талановитий письменник, а п'яниця? Як ми шкодуємо людей, котрі сотворені по образу і по подобою Божу, а в них грішники, бо отчетливо видно, хто виконує закон Божий, а хто ні. Так і Господь і казав, хто буде любити Бога і виконувати заповіді, того Бог любить і ми. Отець Небесний, Син Божий, Дух Святий, прийдемо в гості, будемо вечеряти в Його душі. Бог настільки великое дарує нам, що приходить у гості до того, хто любить Бога і виконує заповіді. І нині Павел, щоб вже наконець об'яснити, що старозавітне обрізання ніч не стоїть,
добавляє. «Ішли сте добре. Хто вам возбранив не покорятися істині? Хто вас збив із толку?» У той час вже були люди, які збивали людей з толку. Це були лжепроповідники, лжехристи. Но сьогодні ми теж видимо наяву, уже не скриваються, то ті самі, хто збиває людей з толку. Який канал не включиш, радіо чи телевізор, яку газету не розкриєш, повно людей, книжників і фарисеїв, задача яких не зробити новину, а так зробити новини, подбор новин, що ти оказуєшся обманутий і надурений. Якщо чоловіка одного разу або два рази його друг надурив, обманув, ти більше до того друга не підеш, ти його виведеш із числа своїх друзів. Но що об'яснити за современний народ 20 і 21 віка, котрим маніпулюють кожен день, обманюють кожен день, на кожному кроці, на кожному углові. І люди це дозволяють робити. Де причина? Причина одна. Орган, котрий контролює правду, уничтожений. Різниця, або границя, або чітке розграничення правди і неправди нині не є. Для многих людей утрачено. Так можеш красти або ні? Ми не знаємо, відповідає современний грішник, бо основні багачі – люди, котрі не сіяли много, не збирали, не косов косили та стали мільйонерами, мільярдерами. Десь узяли просто так. Мож нині ходити блудом. Заповідь каже, не можна, але люди ходять. Що робити? Не знаємо. Усі блудять, та й ми блудники. Стоп! А чому усі, а ви йдете за ними? Тому що і ви втратили заповідь Божою. От чому яка велика різниця між церковним чоловіком, християнином, який ходить до церкви, систематично сповідається, причащається, слідкує за органом определення правди. Якщо око твоє чітко фокусоване, то видить далеко. Так, скільки людей нині в цьому мірі сліпі, скільки людей тягнуть в секти, затягують в унії, оттягують розличні нові релігії. Задача цього світа – збити людей з толку. Задача же чоловіка, спортсмена, який біжить марафон, і по дорозі на марафоні завжди стоять знаки. Ну от одного разу у чоловіка ці отметки попутьові зняли. Куди побіжить спортсмен? Вот що роблять в цьому мірі. Людей одривають від закона Божого, і вместо закона церковного, євангельського, небесного, фантастично придумані, примітивно смотрящиеся общечеловеческие цінності. Цінності, які не представляють ніякої цінності, але на них славуть люди, які не хочуть жити з Богом. І так каже Павел, ну течасте добре, теклисте, ішлисте добре. Почому? Хто вам возбранив не покорятися істині? Припрення не от вас, призвавшого вас. Тобто ви у діалогах могли сте проіграти, не будучи підготовлені. Малий квас, усе смішення квасить. Не треба много людей, збиваючих з толку. Доста сісти перед екраном телевізора і мільйони лож можуть промкнути. Я надіюся про вас у Господі, каже Павел, що нічто іное, чужое ви не приймете, а смущаючий вас понесе гріх, хто б він не був. І так, у ведому мірі є люди, які кличуть у Царство Боже ім'я, котрим апостоли. Є люди, котрі смущають по апостолу Павла, збивають з толку, це лжехристи, лжеапостоли. Що стається нам? Спортсмен, котрий біг марафон, і вдруг од нього деякі отметки попутьові зняли, у нього два варіанти. Ілі бігнути далі, ілі зійти з дистанції. Зійти з дистанції значить проіграти. Ти більше не прийдеш до фініша. А другий варіант ліпший. Ти починаєш уважно дивитися на путь, де бігли люди, де лишили сліди не від воєнних
чобіт, а от спортивної обуви. Бо спортсмени у спортивнів. І тихенько по тим слідам починаєш бистренько доганяти остальних. Ми теж, коли ходимо до церкви, ми позираємо, куди наші предки ходили, куди вони тими благословенними стопами лишили нам путь до церкви, у Царство Божоє. Ми не йдемо туди, де чужі сліди. Як нам прекрасно наші предки розказували казку про козенят і про вовка, який так хотів залізти до хижі, а голос його подводив. Скільки нині вовків сидять у телевізорі з перекованими голосами. Такі добродетелі не говорять. І виявилося, їх послухали такі ж збиті з толку, як і вони самі. Люди, котрі вірять у Бога, Бог так премудро вказує, куди йти, куди обійти. Ведь ми живемо Вадим і Духом Святим. Нас Дух Святий веде так, як мала дитинка відома мамою у садик. Дитинка би хоч куди пішла, але мама знає, куди вести і передає воспитателям дитинку. Так і ми в цій житті, доки ми слухаємо голос Божий, любимо Бога і виконуємо заповіді Божої, слідкуємо за знаками на дорозі, слідкуємо за написаними законами, навіть недобрі закони. Навіть рахуємо, що чому-то у Барвінку, що ви до сих пор 60 кілометрів, там може йти і 70, і 80. А не можемо там спорити. Знак стоїть, знімай скорость. Є закон, недобрий наш погляд, але він закон, і ми його виконуємо. Так і Божі закони для многих людей кажуться якісь дуже стискаючі нашу свободу. Ні. Хто живе по Божим законам, вдруг відкриває для себе нечто нове. Оказується, християнин во 100-крат більше свободний, чим усі так називаємо свободні, або призиваючі до якоїсь примарної свободи у нинішній день. От яка різниця принципова між християнами канонічної церкви, спортсменами із спортивною обув'ю і християнами других релігій, котрі імітують релігію із воєнними чоботами, імітують навіть християнство або другу релігію, і ми обов'язані, щоб не піти за чужими слідами, слідкувати за спортивною обув'ю наших предків. Бо так поступаючи, і нині скажемо всім, хто держиться старих релігій, обрізання або не обрізання ніч не стоїть, а нове творення во Христі Ісусі. Новий чоловік, котрого ми видимо Ісус Христос. Він є новий чоловік, обновлений, заново створений, бо Адам заразив його, згубив його. Так ми тепер за то й сповідаємося, ідемо причащатися тіла і крові Христової, що іменно таким путем і ми обновляємося по образу Христа. Що в цьому мірі, запам'ятавши путь до церкви, і вже слідуючий раз нам не треба сліди. Ми добре знаємо координати нашої церкви. Люди наші безошибочно в Європі приділяють православний храм канонічний і неканонічний. Не говоря про те, що попадає в Грецію або в Єрусалим, ми як вдома, бо ми знаємо координати Божої церкви. Господи, благослови наших людей, дай їм мир і благословення, дай їм, щоб орган, який определяє правду, щоб добре робив. Очі духовні, зрення духовне, слышання духовне і благословенні уста на молитви, бо так поступаючи, і тут ми на землі, так же обрізані, но обрізані обрізанням не рукотворним, не ножицями, не ножом, а Духом Святим обрізані серцем від первородного гріха, ставши новими людьми во Христі Ісусі, і тут будемо возростати, великих, вирощих духовно Господь і поверне, і прийме у Царство Божоє. Амінь.